Головний новорічний символ із книжок. У Дніпропетровській обласній науковій бібліотеці встановили ялинку, складену із енциклопедичних видань. Книжкові інсталяції – це сучасний напрямок мистецтва, яким бібліотека дивує своїх відвідувачів не вперше. Минула ялинка сягала 2 метрів, на таку пішло більше 300 примірників, тепер їх усього 30, зате за кольором і пропорціями композиція нагадує справжню ялинку. Живі ялинки чи штучні – вічна суперечка. Проте сучасне мистецтво доводить нам – обирати не обов'язково, завжди є варіанти цікавіше. Наприклад, ялинка з книжок. Мінімалістично, втім креативно. Завідувачка відділом обласної бібліотеки Ірина Барабан упевнена – книжкова інсталяція – це свіжий погляд на традиційні книжкові виставки. Тобто, якщо книжна виставка має, скажімо, такі якісь свої канони построєння, то інсталяція така, прежде всього, це творчий процес. Это взгляд автора. Та реакция, которую я всегда вот, ожидаю, они подходят и говорят, а может, учитель, можно потрогать? Я говорю, обязательно нужно потрогать. Вы пришли в библиотеку. До книг, викладених певним чином, додаються відповідні аксесуари. Так виходить композиція. Працівники бібліотеки завжди намагаються придумати щось нове. Наразі, крім ялинки, можна побачити отакий от знак питання, складений із серії видань. Бібліотеки – це не скучно. Бібліотеки – це современно. Тому що зараз ми розглядаємо бібліотеку як площадку для общения. То есть возможно, чтобы каждый человек нашел что-то по своим интересам. Кто-то получил информацию, кто-то, скажем так, посмотрел, ага, какая-то вот эта интересная вещь, стоит зайти в библиотеку, да? Ну, то есть, скажем так, я бы сказала, такой конгломерат информации и зрительных ощущений. Георгій Марков, Ольга Володимирова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.